Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про таку чудову рослину, як аукуба. Їх є багато видів, дуже красива рослина, глянцеві листочки. Ой, всі ще навіть буває інколи ходять, кажуть, о, кротон, необичний кротон, незвичайний прям такий кротон. Придивляються, читають, це аукуба. Отож, поговоримо сьогодні про чудову, красиву таку рослину аукубу. Аукуба влітку дуже бажано, щоб вона була у вас на свіжому повітрі. Але не можна її на сонечко ставити. Вона буде горіти і будуть ожоги, листки не встановлюються. А це дуже жалко рослину і вона буде виглядати дуже негарно. Тож, треба її поставити навіть у притінення або світле місце розположення. Поливаємо по мірі підсихання рослину. Дуже влітку вони люблять, коли їх купають. Я називаю купаємо, тому що ми тут поливаємо прямо із душика. Так і звучить, що ми раз-раз із душика їх покупали. І вони дуже себе хорошо почувають. Зацвітають вони з весни на літо. І вже десь кінець навіть іде жовтень і листопад. Ну, під Новий рік це обов'язково. Що навіть, знаєте, як подарунок можна під Новий рік подарувати комусь красиві такі от екземплярчик ягодки. Ці ягодки також можете потім, щоб вони все-таки дозріли, і можна попробувати із сім'ян виростити собі аукубу. Аукуба дуже влітку любить, я вже казала, на вулиці бути, але в зимній сад вона обов'язково повинна у вас переміститися на зиму. Тому що вона на вулиці получить обмороження, деякі люди експериментують і висаджують більш затишні місця, вони в них там зимують. Ну, я би вам все-таки бажала рослину не мучать, забирайте ви собі її десь віранди, тераси, це закритий балкон, і вона у вас чудово там себе почуває. І взимку саме холодне місце розположення. Ця рослина може стояти і плюс 5, плюс 8, 12. Ну, бажано, знаєте, температура взимку до 18 градусів. Коли сонячний день, у вас, звісно, температура буде більша. Коли прохладно, їй буде прохладно. Їй достатньо, навіть коли температура нічна, виходить більш прохладна температура. Тобто ці рослинки йдуть не для кімнат, а все-таки прохладні вікна, балкони закриті. Тобто це для зимнього саду рослина. Ми формуємо саме деревце, ми підстригаємо, виходить, крону, даємо розвиватися красиву кустику, але от бачите, і проситься, щоб її обрізати. Ми обрізаємо, не шкодуємо, формуємо рослину, але цю гілочку ми не викидаємо. Візьміть її і поставте, і укорініть, і ви собі розмножите аукубу. Вони дуже невибагливі. Навіть якщо ви десь пропустили полів, вона покаже, що вона хоче пити. Вона злегка опускає листочки свої, ви її польєте, і вона чудово встане там через півчаса. Обов'язково після покупки пересадіть на розмір більше вазон. Вони хочуть всі пересаджуватися. Чим красива ця рослина? Що ця рослина круглий рік у вас стоїть зелена, вона не скидує листочки. От, допустимо, цей сорт, вона буде така красива, п'ятниста, в крапінку. Отож, приходьте до нас, вибирайте красиву нашу аукубу. До речі, у нас зараз на всі вуличні рослинки іде скидочка хороша. Тому ви можете зараз приобрести такий красивий подарунок для своїх рідних, друзів. І нехай буде пам'ять їм отака чудова, красива квітка від вас. На все добре, хай вам щастить!